They trying to call this some sort of relocation, but this is not a relocation. This is just defeat and running. Війни. Протягом доби головні напрямки дій були Київщина, де з північного заходу, з північного сходу Києва наші війська вибивали противника в бік державного кордону. Вибивали вдало, звільнили понад 30 населених пунктів.